З початком весни почало діяти останнє, п'яте підвищення ціни за електроенергію, заплановане Нацкомісією ще у 2015 році з метою приведення їх до собівартості. І відтепер споживачі платитимуть за використану енергію за двома блоками, а не трьома, як це було до сьогодні. Вся електрична енергія, яка буде спожита до 100 кВт-годин на місяць, буде сплачуватися за тарифом 90 копійок за 1 кВт. Все, що понад 100 кВт-годин на місяць, буде сплачуватися за тарифом 1.68 гривні. Тарифи будуть однакові як для сільського, так і для міського населення. При цьому для соціально незахищених верств населення буде діяти інший тариф. Багатодітні сім'ї або ж для людей, які проживають в гуртожитках і розраховуються за загальним обліком, весь обсяг спожитої електричної енергії буде розраховуватися за ціною 90 копійок за 1 кВт. Хто не погоджується оплачувати такі тарифи, має можливість їх оскаржити у судовому порядку. Адвокати застерігають, що ймовірність виграти суд мізерна, а сплачувати за новими тарифами громадяни почнуть уже із квітня. Тому вже зараз, у березні, варто подумати, як заощадити. Щоб не влетіти в копійку при сплаті тарифу за електроенергію, експерти дають декілька простих правил. Не залишати увімкненими в розетках електроприлади, використовувати енергозберігаючі лампочки та встановити нові лічильники. Вони допоможуть використовувати вдвічі дешевший нічний тариф.